доброго ранку, друзі! Якщо ви хочете, щоб ваші ранки були по-справжньому смачними, ходіть разом зі мною в гості до кухара-аматора Олександра Чхайла. Доброго ранку, Олександр! Доброго дня, Ірина! Відкрию секрет відразу. Сьогодні ми готуємо м'ясо. Нарешті м'ясо на нашій імпровізованій кухні на літньому майданчику бару «Розмарин» буде безумовно смачне. Занотовуйте наші рецепти. У нас вже м'ясо було замариновано. Що це за м'ясо? Я розкажу, як воно готувалося. Нарізаємо на такі от єдині стандартні кусочки, обратіть увагу. Тобто, помітьте, що кусочки мають бути однаковими. Да, да. Додаємо туди нічого лишнього, записуйте. Соль, чорний перець, паприка, орегано, тимьян, розмарин, всього-совсем по чуть-чуть, лавровий лист і тертая одна луковиця. Не ложимо лук, як звичайно, привикли кольцями. На кілограм м'яса ложимо одну терту велику луковицю. Сьогодні... Два часа воно постояло, терта луковиця дає одразу сок. Я начну тогда нанизывать мясо, так. А вам, Ирина, предлагаю сделать заправку для мяса традиционную. Это свежий рубленый лук, порубанный зелень. Зелень выбирайте как вам угодно, порежьте лук как вам угодно. Хочу дать рекомендацию для наших зрителей, как правильно нанизывать. Все думают, вот как его нанизывать. Обычно вот так вот берут пальцами и протыкивают его. Я всегда советую вот взять в ладошку, как бы сформировать такую колбаску и в ладошке его и протыкать. Тогда он четко никогда не будет у вас свисать. По-справжньому літня страва, у нас же сьогодні м'ясо, зелень, дуже гарний такий мікс. Обов'язково радимо вам вибиратися вже на пікнік і готувати це на природі. Ну так, знову за вами, як завжди. Ну що, йдемо смажити м'ясо? Йдемо смажити м'ясо. Обжариваем до готовности, главное не пересушите мясо. Мясо бывает разное, бывает Мексика сегодня у нас на рынках, часто его продают, или Бразилия, не покупайте его. Лучше переплатите каких-то лишних 20-30 гривен на килограмме мяса, но возьмите нашу украинскую свинину, нашего отечественного производителя. Наше мясо всегда вкусное, сочное, жарится немножко дольше, чем Бразилия либо Мексика, но смотрите до готовности в зависимости от жирности. Що воно вже посмажилось нарешті, наше м'ясо. Готове? Готове. Я виложу його на тарілочку. Викладаємо. На вигляд воно таке вже м'якеньке, соковите і безумовно смачненьке. Такий Ірина, давайте ваш останній штрих. Это лук з зеленью, який ми готували. Посипайте так обильно. М'ясо це любить діло. Посипаємо, не шкодуємо. Ну що, наша страва готова на такий пікніковий сьогодні сніданок. Готуйте разом з нами, занотовуйте наші рецепти і смакуйте, тому що це дійсно смачно. Олександр Чхайло, Ірина Федоровська. Смачного ранку вам. До нових зустріч, всього доброго.